Добрий вечір. Стаємо про головні події середи у студії Лілія Гулей і у випуску, зокрема, про такі події. Дорогоцінне опалення. За два тижні 2000 гривень. Захмарні суми побачили кияни у своїх платіжках. Дочекалися. Вкладникам банку Михайлівський за 20 днів почнуть повертати заощадження. Президент підписав закон про гарантування вкладів. 50 мільйонів гривень вже є, 150 мільйонів гривень наступного року. Фінансування Євробачення 2017 обговорили керівники столиці. Файлообмінник X.UA припиняє роботу, що змусило успішний інтернет-ресурс зупинити діяльність. Уже до кінця цього тижня усі кияни отримають жовтневі платіжки за тепло. Утім, перші ластівки у поштових скриньках містян приголомшливі. У будинках без лічильників рахунки за тепло зашкалюють, особливо у порівнянні з такою ж квадратурою, але з приладами обліку. Як пояснюють ситуацію у «Київенерго» і чи зроблять перерахунок власникам космічних платіжок, дізнавалась Наталка Біловол. Платіжки за жовтневе тепло вже почали з'являтися у поштових скриньках киян. До когось вони прийшли з втішними сумами, до когось – з несподіваними. За двотижневу послугу мешканців будинків з лічильниками і тих, де приладів немає, сплатити просять по-різному. 400 десь тільки за тепло, двокімнатне. Ну, у нас кооператив і є лічильник. Сусідка сказала, що її сусідка чи її знайома отримала платіжку на 2,5 тисячі і не знає, що робити. Квартира 57 метрів квадратних. Такі космічні суми – переважно сюрприз для мешканців будинків без вузлів обліку. Невтішною інформацією люди вже активно діляться в соцмережах. Обурень не приховують, стільки за тепло отримати не очікували. Дописи сипляться на сторінку «Київенерго» у Фейсбук. Ребята, а как насчет объяснить фантастические цифры в счетах? Отопление подключено 14 октября. Счет для квартиры в 70 квадратов 2048 гривен. То есть оплата 1,45 гигакалорий за 17 дней осеннего месяца. При том, что суточная температура ни разу не опускалась ниже нуля. Заодно ответьте, откуда по улице Миколайчука Серафимовича 13А 40 квадратных метров квартира за полмесяца еле теплых батарей 1219 гривен. И сейчас батареи также 30 градусов. Да это просто диверсия, саботаж или как это еще можно назвать? Выдали космические цифры как раз под проведение антитарифных митингов. У меня на 30 метров начислили 1010 гривен за полмесяца. Пересчитал сам по этих их формулах. Получилось 557 гривен. У квартирах з однаковим метражем рахунки за опалення різняться від 55 до 2 тисяч гривень. І це всього за півмісяця роботи радіаторів. Голова наглядової ради «Київенерго» Іван Плачков пояснює ситуацію помилками в розрахунках. Натомість теплопостачальники наполягають, що все пораховано правильно. Я попытался, наскільки мог подробно вам объяснить ситуацию с точки зрения начислений в домах, где нет счетчиков. Она действительно, такая, вызывает вопросы, она сложная с точки зрения понимания, но там ошибки нету. Сплачувати таким киянам пропонують за спеціальною формулою, перемноживши площу квартири майже на 33 гривні, тариф з тепла та на особливий коефіцієнт. Його значення коливається залежно від кількості днів надання послуги, а також показника температури. Середню вивели за увесь місяць, а не за період опалення, кажуть у «Київенерго». Інакше платіжка мала б ще більші цифри. Примір. Квартири 56 квадратних метрів, де, наприклад, начислення або отоплення було 19 днів. Начисления по вот этой методике будут составлять 1575 гривен. Повторюсь еще раз, в понимании большинства людей 1500 гривен для такой квартиры при тарифе 30 гривен, 32 гривны за квадрат, 1500, должны быть за 30 дней. А я вам говорю, что за 19 дней, согласно этой методике, выходит 1575. И ошибки в этом, повторяюсь, нет. Теплопостачальники кажуть, така методика запропонована урядом. Натомість там сумніваються в адекватності розрахунків, за які посадових осіб компанії «Київенерго» можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Володимир Гройсман запевнив, що Кабмін розбереться у ситуації і з'ясує причину платіжок із завищеними сумами. Мене проінформували, що в Києві громадяни, мешканці міста отримали платіжки на опалення з якимись баснословними цифрами. Я доручив віце-прем'єр-міністру Кістіону, щоб він розібрався, що там відбулося. Фактично розібрався, наскільки я розумію. Я прошу, поінформуйте, будь ласка. Дана проблематика має місце на території міста Києва.
Тобто по коментарям, які енерго, що це виникло в зв'язку з помилкою, і частина мешканців, які користуються послами з центрального опалення і гарячого водопостачання, отримали не досить адекватні нарахування. На сьогоднішній день всі платіжки, які були направлені в адрес споживачів, будуть переглянуті. Остальна кількість споживачів, яка ще не отримала, буде відкоригована і приведена до тих обсягів, які реально спожиті мешканцями. За словами ж представників «Київенерго», перерахунок за жовтневими платіжками вони зроблять лише для тих будинків, з лічильників яких технічно показники зняти не вдалося. Таких у місті 650. Ми обов'язково будемо контролювати, яким чином відбувається нарахування за опалення. Ми будемо звертатися до «Київенерго» і змушувати робити перерахунки в тих випадках, коли це нарахування є несправедливим. Без приладів обліку нині у Києві 10% будинків. У КМДА запевняють, до кінця поточного року їх також обладнають лічильниками. 2500 потрібно поставити в цьому році. Стремимося до цієї цифри для того, щоб дома, знову таки, які знаходяться в управлінні міста і дома ЖБК і ОСББ, були за счетчиками. Цифра домов, де технічно невозможно без дополнительних якихось конструктивних робот поставити счетчики, порядка 700. Також у КМДА наголошують, у разі сумнівних сум у платіжках обов'язково звертатися за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Наталія Біловол, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Президент схвалив відшкодування коштів вкладникам банку «Михайлівський». Відповідний закон Порошенко підписав під час зустрічі з представниками мітингарів. За 20 днів після набрання чинності закону та після перевірки усіх документів відповідно до закону, фонд гарантування вкладів зможе розпочати виплати втрачених заощаджень. Був розроблений законодавчий механізм, який з одного боку дає зелене світло на компенсацію цих грошей через фонд гарантування вкладів фізичних осіб. А з іншого боку, включити червоне світло шахраям. Більше того, навіть посилити відповідальність не лише власникам банків і менеджменту банків, які долучився до організації злочинної схеми, а також фінансових інституцій, які брали участь в цих схемах. А ще вранці ошукані вкладники мітингували під Нацбанком. Сьогодні на акції протесту вийшло набагато менше людей, ніж учора. Утім, заходи безпеки все одно були посиленими. Учасників пропускали на акцію через рамки металошукачі. Мітинг пройшов мирно. Вже до обіду більшість людей розійшлися. До подій на сході країни протягом середи бойовики здійснили 14 обстрілів українських позицій. Усі переважно вдень. Ніч, кажуть, у штабі АТО була відносно спокійною. Утім, уже вранці мінометні обстріли поновилися. З важкої артилерії гатили по Новгородському, Водяному, Опитному, Новотроїцькому, Павлополі, Кримському, Бердянському та Авдіївці. Минулої доби поранень зазнали двоє українських бійців. І про нові успіхи вітчизняної оборонної галузі. Сьогодні вдало пройшли нові випробування українських ракет. Результат вражаючий. При дальності стрільби 60 кілометрів ракета продемонструвала надзвичайно високу точність. Президент на своїй сторінці у Фейсбук подякував усім, хто працює над проєктом і робить важливий внесок у зміцнення обороноздатності України. І світ вперше визнав Росію окупантом. Так Петро Порошенко прокоментував підтримку резолюції ООН щодо Криму. Під час зустрічі з послами країн Великої Сімки президент України наголосив, це велика дипломатична перемога. Дуже важливо, що в цій резолюції були чітко відображені визнання Російської Федерації як окупаційної влади в Криму. Вперше на міжнародному рівні було про це чітко зазначено, так само, як і було зазначено те, що Крим, Севастополь чітко залишаються територією України і мають статус тимчасово окупованих. Столиця підготується зустріти гостей та учасників Євробачення на 100%. За певну мер Києва Віталій Кличко під час виїзної наради, що відбулася у міжнародному виставковому центрі. Юлія Почевалова, про це більше. Міжнародний виставковий центр стане головною ареною Євробачення наступного року. Саме тут триватиме пісенна боротьба виконавців, за якою спостерігатиме бодай не увесь світ. Тож нині міркують, як облаштувати павільйони МВЦ, щоб зручно було усім – учасникам, глядачам, журналістам та техпрацівникам. Здесь же, кроме посадочных мест, должны быть еще 50 комментаторских кабин. Там огромные места для размещения техники, технологий и так далее.
Поэтому в ближайшее время будут объявлены соответственные конкурсы там на эту историю и так далее. Попри непоодинокі спекуляції, що, мовляв, столиця не готова зустріти пісенний конкурс, міжнародна комісія представників Європейської мовної спілки, яка відвідала Київ минулого тижня, залишилася задоволеною перебігом підготовки. Загалом місто планує витратити на проведення Євробачення 200 мільйонів гривень. Чверть суми виділили вже цього року. 150 мільйонів зарезервовано наступного року. Вже в бюджеті наступного року ми зарезервували ці гроші. Це гроші спрямовані на проведення Євробачення. Я не буду говорити про гроші, які йдуть на благоустрій території. Це Євробачення приїде до нас і поїде в інше місце після його проведення. Але благоустрій території, нові дороги, нова інфраструктура залишиться нам назавжди. Серед питань, які місту ще треба вирішити, зокрема, й недобудови біля Дніпра неподалік МВЦ. Ситуація непроста, поза як люди, які купили житло в цих будівлях, вимагають добудувати їх. Водночас інші представники громадськості виступають проти і наполягають на знесенні. Наше завдання – розв'язати ці вузли, привести в належний стан цю територію, розбити парки, сквери, зону відпочинку, і щоб це виглядало дійсно по-сучасному. Це не питання не тільки провести на нормальному рівні Євробачення, це питання також благоустрою цієї території, благоустрою нашого міста. Зовсім не прикрашає пейзаж поблизу міжнародного виставкового центру ще одна закинута споруда з іншого боку комплексу. Вона не перебуває на балансі міста, тож домовлятися планують із її власниками. Треба вступати в переговори, напевно, з нашими сусідами. «Нафтогаз» знаходиться біля Київської міської адміністрації. Те, щоб вони привели до ладу. Зрозуміло, що добудувати вони не добудують, але принаймні з парканом щось зробити. Ну і далі ставити питання про розміщення потім дресінгу, як кажуть, тобто закривати це рекламними сюжетами Євробачення. Привабливішою має стати і територія біля станції метро Лівобережна. Там приберуть мафи, що псують міські краєвиди та облаштують територію довкола виходів з підземки. А от проблем із розміщенням гостей Євробачення не виникне. У столиці є 265 готелів різних категорій. Повна 100% готовність міста до проведення пісенного конкурсу, вважає мер Києва, буде вже на початку травня наступного року. Юлія Почивала, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Ні зігрітися, ні їжу приготувати. І щодень на 24-й поверх – пішки. У таких екстрем-умовах живуть мешканці висотки на білоруській 36А. Життєво необхідні умови забудовник обіцяв забезпечити ще влітку, але коли випав сніг, людям увірвався терпець, і вони пішли мітингувати до забудовника. Ремонти зробили, а жити нормально не можуть. Мешканці цієї новобудови ще й досі не відчувають задоволення від придбаних помешкань, бо доводиться жити без опалення і стабільного електропостачання. Двокімнатну квартиру на 19-му поверсі Ірина придбала кілька років тому. Втім, разом з чоловіком переїхала лише у вересні, бо не були під'єднані усі необхідні мережі. От і досі зажити наповну ніяк не вдається. Отоплення нету. Время электричества вырубается, и вот сейчас вы уже наблюдаете, что его нет уже пару дней. Кроме того, у нас не работает лифт, 19 этажей. Даже когда там, когда было какое-то более-менее электричество, и хотя у меня есть плита, и я пока поднимусь сумками на 19 этаж, можно отдать дубу на самом деле. Аби зігрітися самим та хоч трохи обігріти помешкання, обігрівача не вистачає. Максимум 15 градусів тепла. Доводиться жити в квартирі фактично одягнутим. Від низької температури та нестабільної подачі електрики дівчина не може закінчити ремонт та нормально користуватися побутовою технікою. І страждати доводиться не лише Ірині, адже у багатоповерхівку вже заїхали близько 20 родин, деякі з маленькими дітьми. Дали добро на заселення і сказали заселяйтесь навіть з дітьми, що ми зробили. Тому що ми орендували квартиру, звичайно, що вже в свою хотілося б швидше заселитися, тому що ми заселилися з дітьми, двома дітьми. Боліють, кашляють, і маленька дитина 4 роки, звичайно, приходиться її кутати, в щось одягати, щоб не замерзати зовсім. Вислуховувати обіцянки і чекати комфорту для своїх помешкань та документів на право власності у людей вже немає сил. Тож вирішили гуртом прийти з протестом під офіс забудовника. Граніт бреше! Граніт бреше! Граніт бреше! Граніт бреше! Люди вже вимушені, просто вимушені вийти на цю акцію протесту, тому що постійно в нашу групу, сюди ми спілкуємося між собою, люди скидують фото і пишуть, що діти мерзнуть, я не маю, як приготувати дітям їжу. І ми просто вимушені вже були взяти плакати і вийти сюди до граніту. Де справедливість? А значить їх потім за мільйони відпускають, як цього Вайсаковського, за 10-16 мільйонів відпустили,
а людей десятки тисяч кинули. Так де тоді справедливість? Що тоді робити, скажіть, будь ласка, до кого звертатися? До Господа Бога? Після півгодини протесту до мітингувальників вийшов забудовник, аби усіх заспокоїти. С Киевэнерго уже достигнут компромисс. Сейчас мы проходим процедурные моменты, и в ближайшие дни будет включено тепло и электроснабжение. Я же сказал, в ближайшие дни. Затримку с подключением мереж повязывают с недосконалым законодательством. Они нам поменяли технические условия по теплу. Мы им дали гарантийное письмо о том, что выполним. И по теплу вопрос уже практически закрыт. Так. Что от вам надо? Сейчас, послушайте, по электрике. Сегодня мы подаем им проект, проектную документацию. Она уже готова, ее сейчас готовят. Мы ее подаем в Киевэнерго. Завтра у нас будет, ну, по этому поводу рабочее совещание. И там будет уже официально принято эти решения. Втім, почуті відповіді людей не заспокоїли. А тому, якщо за тиждень опалення та безперебійної електрики в квартирах не буде, мешканці житлового комплексу «Срібна вежа» підуть на мітинг до міської адміністрації. Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Файлообмінник XUA припиняє роботу. Про це йдеться у заяві інтернет-ресурсу на головній сторінці сайту. За останній рік XUA довелось відчути на собі прямі погрози, шантаж, у тому числі і на міждержавному рівні, хакерські атаки, пояснюють власники сайту у повідомленні. На їхню думку, останні законодавчі ініціативи у сфері боротьби з піратством мають усі ознаки нецивілізованого лобізму і лише стимулюватимуть нехтування авторськими правами. Нагадаємо, цього тижня кіберполіція також вилучила сервери одного з найбільших онлайн-кінотеатрів. ФС-100. У поліції зазначають, що за час роботи ресурсу правовласники завдали збитків на кілька мільйонів гривень. Багата талантами українська земля. Юні винахідники вразили науковців своїми інноваційними винаходами. Близько сотні учнів з усієї країни привезли до Києва свої вигадки. І це цілком серйозні пристрої, а деякі можна ставити на конвейер. Сонячні генератори, водяні безпілотники, глиняні принтери. Чим іще дивували винахідники, розповість Богдан Бур'яненко. Невеликий білий пристрій – мрія усіх домогосподарок. Це автоматичний робот «Полосмок». Його сконструював 16-річний Микола з фену, контейнеру для їжі і ультразвукових датчиків. Аби скласти штучний інтелект, знадобилось кілька тижнів. Ще півроку його вдосконалював. Ефективність прибирання саме цієї моделі – це 75-80%. Тобто можна його поставити в кімнаті, включити, вийти або дивитися, як він працює, а потім просто шваброю протерти і буде все чисто. Стандартну трьохкімнатну квартиру він прибирає десь 35-40 хвилин. Втім, найбільша перевага робота-прибиральника – його ціна. Він коштує менше 800 гривень. Значно дешевше заморських аналогів і розробка Юлії Сумщини. Дівчина зробила колектор для нагріву води. Принцип роботи механізму простий. Сонячні промені відбиваються від дзеркал і концентруються на одній смузі – спеціальній трубці, у якій циркулює рідина. Щоб її розігріти, потрібно кілька годин. До десь 80 градусів. Ось так. Тобто нормально для літнього душу, для там, різних потреб можна нагрівати воду таким чином. Одна секція коштує 345 гривень. Це надзвичайно дешево, бо, наприклад, у Європі такі станції коштують десь 6 тисяч доларів. Є тут і зовсім нові розробки. Наприклад, це система для очищення водойм. Складається вона з сітки, балонів зі стиснутим повітрям і гачків на електромагнітах. Після того, як гачки захоплюють сміття, відкриваються клапани і гумові кульки наповнюються повітрям. За рахунок сили Архімеда всю установа виштовхується на поверхню і потім за допомогою троса і лабідки її витягують на берег. Поруч розробка київського школяра, яку також можна використовувати для водойм. Машина на дистанційному керуванні. За допомогою цього безпілотного транспортного засобу можна рятувати людей або ж доправляти вантажі. На цьому сфера використання пристрою не закінчується. Ми нещодавно зрозуміли, що використання його у військових цілях також можливе. Тобто встановлення мінних загорож або просто розвідка, якщо почувати камеру. Тому що він знаходиться на воді, він непомітний, а якщо його ще й замаскувати, то вночі його не побачити. Більшість винаходів мають цілком практичне застосування і можуть вирішувати чимало проблем сучасності, кажуть організатори. Важливо, щоб учнівськими ідеями зацікавились інвестори і винаходи поставили на конвеєр. Тоді у регіонах створюватимуть робочі місця, тим паче, що левова частка учасників з невеликих міст і сіл. Надзвичайно для нас важливо і приємно, що отака ініціатива відродження науково-технічної діяльності наших юних молодих талантів –
отримала таку підтримку в регіонах. І сьогодні ви бачите, що тут кращих із наших обласних відділень. Серед 100 учасників оберуть 42 переможців, які отримують грошові винагороди. Призовий фонд цьогорічного конкурсу – 114 тисяч гривень. Богдан Броненко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Інститут журналістики відсвяткував своє перше професійне свято. Саме сьогодні – у День працівників радіозв'язку та телебачення. Кафедра журналістики при педагогічному університеті імені Бориса Грінченка існує всього рік. Керівництво привітало студентів зі святом, а студенти першого курсу урочисто склали присягу. У стінах вузу влаштували концерт, фотозона, червона доріжка та багато інших приємних сюрпризів мають стати віднині традицією, вирішило керівництво інституту. Це вперше, тому що ми дуже юні, і в нас інститут відкрився тільки в цьому році. Ви знаєте, дуже гарний захід насправді вийшов. І студенти всі щасливі від того, що вони відчувають оцю свою важливість, мабуть, можна сказати, сьогодні, що все-таки їх всі підтримали, до них прийшли багато гостей. Ця доба стала справжнім випробуванням для водіїв. Київ огорнув густий туман. І що на завтра обіцяють синоптики, дізнаємось у Вадима Ярошенка. Вадиме, про що попереджають киян? Лілю, мої вітання. Наразі у столиці йде невеличкий сніг. Завтра ж, 17 листопада, за прогнозами українських синоптиків, очікується хмарна погода без опадів. Температура вночі складатиме 3-5 градусів морозу. Холодно буде і вранці, а от в день обіцяють незначне потеплішення – від 0 до плюс 2 градусів тепла. Також на столичних вулицях та дорогах очікується ожеледиця, тож закликаємо пішоходів та водіїв бути уважними та обережними, оскільки лише за дві доби, 14 та 15 листопада, до травмпунктів вже звернулося 114 осіб, з яких 8 дітей. Студія. Дякуємо за інформацію. Вадим Ярошенко про погодні сюрпризи листопада. Як ми почули, потеплішає, але буде ожеледиця, тож будьте обачними. І на цьому передаємо слово паралельній студії. Сергій Дойко прононсує теми програми «Столиця». На останні години ефіру Сергію, ти де? А ось і Сергій. Будь ласка, анонсуй. Дякую, Лілія. В нашій передачі ми будемо безумовно підсумовувати день, що минає. Ну і, власне, гість нашої передачі, я зараз його буквально за мить назву, хто він буде. Але людина, яка прекрасно знає і не день, не два, а довго знає за часом, контактує. Він є, якщо вже так говорити відверто, членом команди Михаїла Саакашвілі. Це Георгій Вашадзе, політик і член парламенту Грузії. Власне, з ним головна лінія бесіди буде, чому ж от йде зі своїх посад грузинська команда. Ми пригадуємо ситуацію, спочатку була відставка Саакашвілі, потім Хатія Деканоїдзе оголосила про те, що йде. І така ситуація вимальовується, що, мовляв, на базі цієї команди може бути створена політична сила. Називають, що це може бути там сила хвиля чи не хвиля. Хоча на брифінгу пан Саакашвілі сказав, що він про таку партію не знає і про назву таку не чув і не думає. Ну і, власне, чи це є передвісником організації і наближення дочасних парламентських виборів в Україні. І, власне, що ж таке трапилося, що от грузинські представники, вони є громадянами України, але походженням грузини, вони якось не прижилися, можливо, в наших українських реаліях. Все це будемо з'ясовувати впродовж нашої передачі. Георгій Вашадзе, я вже оголосив, він буде гостем нашої студії. Будь ласка, активно телефонуйте, будьте з нами, беріть активну участь у нашій дискусії, я переконаний, буде цікаво. Дякуємо, Сергію. І завершується інформаційний блок новинами спорту. Руслан Свірін. Наступний випуск СТН. Дивіться о 23-й. Вітаю вас, шановні друзі! На мажорній ноті завершила календарний рік збірна України з футболу. У Харкові та таврійському матчі проти збірної Сербії підопічні Андрія Шевченка здобули перемогу 2-0. Цінність результату полягає у тому, що головний тренер господарів застосував глибоку ротацію. У стартовому складі вийшли 10 гравців, які до цього були серед запасних.
У складі Шевченко залишив лише Будка з основи. Але збірній України це не завадило виграти. Відзначилися Шахов і Ярмоленко, який потім вийшов на заміну. Наставник господарів довів, що є тренером із власною думкою. Додамо, що у Харкові збірну України підтримували 20 тисяч уболівальників. Для мене великий плюс, що я дав можливість сьогодні зіграти всім гравцям, які менше грали, і кожен з них внес определенну роботу і положительну роботу в сьогоднішню перемогу. Тому всім гравцям я доволен. Значить, сьогодні дуже було багато положительного, особливо для мене, як для головного тренера, для мого штабу. Ми побачили практично всіх ребят в дії. І найголовніше те, що ті принципи, які ми прививаем команде, ту структуру, которую мы просим, чтобы они играли, значит, мы видим, что команда понимает это очень хорошо. Звичайно, були моменти, де ми трошки віддавали ініціативу супернику. Ну, буває, і це треба, в принципі, робити все висновки, рухатись далі. А загалом, Харків – футбольне місто, шкода, що не втратив у командах металіст, і підтримка завжди хороша. Ну а капітан збірної Англії Уейн Руні був виключений зі складу національної команди перед матчем з Іспанією за тривале пияцтво у барі-готелю. Про це повідомляє їхнє видання The Sun. Руні з'явився на приватну вечірку, яка проходила на першому поверсі готелю, де зупинилася збірна Англії. Футболіст сильно напився вином і пивом, просидів у барі до ранку. Зазначається, що Уейн не міг зв'язати кількох слів. Компанію Руні у цьому весіллі склали захисник Евертона Філ Ягелка, футболісти Манчестер Сіті Джон Стоунз і Рахім Стерлінг. А виконувач обов'язків головного тренера англійської збірної Гарет Саутгейт наступного дня вирішив все так згладити, повідомив, що капітан команди пропустить гру з іспанцями через травму. Ну і сама гра, як ви знаєте, напевно, закінчилася бойовою нічиєю 2-2. Ну і ще про футбол. Київське «Динамо» проти расизму. Такий девіз мала товариська гра між командами фан-клубу «Динамо Київ» і темношкірих іноземних студентів, яка відбулася у манежі чемпіона України, що у Конча-Заспі. Ідея організувати футбольний поєдинок між командами виникла після скандалу під час гри Ліги чемпіонів проти лондонського «Челсі». Нагадаємо, минулого року на НСК Олімпійському постраждали темношкірі уболівальники «Динамо». Відтоді фан-клуб провів три поєдинки, у яких команди здобули по перемозі і одного разу зіграли у нічию. Саме четверта гра повинна була вивести одну з команд вперед в очному протистоянні, що і зробили гості манежу «Динамо». 2-4 з таким рахунком перемогла команда іноземних студентів. Есть желание сыграть в футбол, есть команда ребят афроамериканцев, есть команда фан-клуба «Динамо Киев», есть база на улице минус 3, здесь плюс 18. Собрались, побегали, пообщались, и на самом деле мы этой игрой в очередной раз доказываем, что клуб ведет эту работу, клуб ведет работу с болельщиками, и клуб показывает, что на самом деле мы можем адекватно общаться как на футбольных полях, так и вне их. Рівно 20 років тому було дано старт початку нової ери у професійному боксі. 16 листопада 1996 року свій перший поєдинок на профірінзі провів чемпіон Олімпійських ігор в Атланті, 20-річний тоді супертяж Володимир Кличко. Тоді у Франкфурті він здолав мексиканця Фабіана Мезу у першому раунді ж. Ефектний початок кар'єри отримав не менш ефектне продовження. Врешті-решт Володимир став абсолютним чемпіоном світу. І хоча минулого року Кличко-молодший програв свої чемпіонські пояси, незважаючи на поважний як для боксу вік, українець сповнений бажання повернути титул найкращого на планеті 20 травня наступного року в Лондоні на Уемблі у поєдинку з Ентоні Джошуа. Если бы Владимиру в 1996 году сказали, что он будет боксировать 20 лет спустя, он бы сам не поверил. Вне всяких сомнений, в этом предстоящем поединке у Владимира будет такая мотивация, которой у него не было, наверное, за все 20 лет его профессиональной боксерской карьеры. Ну і українським спортсменам, які посіли на літній Олімпіаді у Ріо-де-Жанейро 4, 5 і 6 місця, видадуть одноразову премію від 25 до 50 тисяч гривень. Таку постанову ухвалив Кабінет міністрів на своєму засіданні сьогодні, 16 листопада. Отже, згідно з рішенням уряду, спортсмени, які посіли на Олімпіаді вище зазначені місця, отримують одноразову премію за 4 місце.
50 тисяч гривень, за п'яте місце – 35 тисяч і за шосте місце – 25 тисяч українських гривень. З відповідною ініціативою виступило Міністерство молоді і спорту. Що ж, це була остання інформація випуску. Дякую за увагу. Хай щастить!